програла. От як тебе била, ну кажи. Копала. Копала до тебе ногами? Так. Дев'ятирічний Миколка розповідає медсестрі про пережити в прийомній сім'ї. Його родина всиновила у лютому 2016 року, а вже влітку цього ж року його повернули до притулку. Волонтер Антоніна Галайди без сліз не може пригадувати, як на тілі дитини лікарі не бачили живого місця після катувань. Це були великі опіки на всю спину, на ноги, на обличчі. Тобто хлопчик сам розказує, що його опікали гарячою ложкою. Його били вішалкою, ременем, копали ногами. Ну, лікар, який на той час приймав дитину в лікарні, казав, там навіть були сліди бичкування цигарок. Проте в родині, де над хлопчиком могли знущатися, залишилися ще три його рідні сестрички. Ще одну у 2017 році жінка сама повернула до притулку. За весь цей час Миколка з сестричками не спілкуються. Досі дитині боляче пригадувати про знущання. Йому боляче про це згадувати, там дуже тяжкий випадок, тому що дитина закрита і не факт, що ця рана, яка в нього була 2 роки назад, вона загоїться. Психологічна рана, не настільки фізична, скільки психологічна. Ми зателефонували до Ужгородки Наталії Карай, щоб почути її версію інциденту. Проте жінка навідріз відмовилася спілкуватися із журналістами. Вибачте, я вже досить не спілкувалася з вами. Я з вами ще не спілкувалася. Я хотіла дізнатися. Ну, такі спілкувалися, як ви обіцяли багато чого, і в результаті нічого. На превеликий жаль, не буду більше спілкуватися ні з ким. А які такі, як я? Ми просто робимо. За словами психолога Яни Реги, якщо жінка дозволила собі одного разу насилля, то не виключено, що це повториться. Тим паче, така агресія може бути пов'язана з емоційними проблемами. Ми не знаємо, як вона виховувалася і в якій вона сім'ї виростала, тобто який взагалі її рівень життя. Якщо це своя, не своя, а до своїх добре, це вже говорить про порушення, емоційні порушення. Тобто, ну, можливо, вона до тих добре ставиться, але ці порушення дадуть рано чи пізно про себе знати. Можливо, в інших якихось діях, наслідках. А от постраждалому Миколці потрібна фахова допомога. Дитина, як стверджує психолог, ризикує закритися від людей, може відставати у розвитку від однолітків. Тут дуже важливо, щоб з ним працювали систематично, щоб у нього в подальшому житті з'явився хтось значимий, який дасть йому любов, дасть йому підтримку і дасть йому, зруйнує його переконання про недовіру до людей. Прокуратура за фактом катування та нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрила карне провадження за 2 статтями. Частиною першої статті 127 Карного кодексу України, тобто катування, та частиною другої статті 125 легкі тілесні ушкодження, та частиною першої статті 121 тяжкі тілесні ушкодження. Максимальна міра покарання передбачає ув'язнення від 5 до 8 років. В серпні 2017 року прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт. Засідання і досі тривають. Декілька разів переносилися з різних причин, через зміною захисника обвинуваченої, через неявку обвинуваченої, через перебування суддів на радчих кімнатах, через перебування хлопчика потерпілого за межами території України на відпочинку. Один раз судове засідання переносилось за заявою прокурора, оскільки вона перебувала у відрядженні. Адвокат Василь Попович стверджує, що контролювати перебування дітей у прийомній родині повинна відповідна комісія, яка у свою чергу зобов'язана реагувати оперативно, відібрати дітей у разі виявлення порушень. У разі наявних загроз життю або здоров'ю дітей приймається відповідне рішення про негайне відібрання дітей з такої сім'ї. Незалежно від кримінального провадження, яке передбачає встановлення, доведення вини і призначення міри покарання, є всі підстави і можуть бути згідно цієї постанови щодо відібрання дітей, незалежно від питань, яке стосується розгляду кримінального провадження. У міській раді до рішення суду відмовилися коментувати ситуацію. Прокурори подали до Мінсоцполітики клопотання про проведення службової перевірки щодо виконання посадових осіб міської ради своїх службових обов'язків. А наступне засідання у справі призначено на 26 березня.